Ви говорите про партію війни. Очевидно, ви партія голубів, так, у нас? Партія голубів, які вбили 100 людей на Майдані. Ви є партією голубів, які вашими функціонерами, партії регіонів, відкрили двері для агресора в Криму, на Донбасі, проводили референдум. Це все є доведено в матеріалах кримінальної справи. Ви вкрали річний бюджет України, 30-40 мільярдів доларів. Це є ви партія голубів. Я хочу спитати, якщо ви тільки що сказали, що Путін є агресором, так? То чому ви не проголосували за жодне рішення на підтримку національної безпеки, на підтримку армії, навіть на підтримку того рішення, що є геноцид кримських татар в Криму? Ви не засудили навіть вибори в Криму. Ви є просто п'ятою колоною. І не розказуйте тут, будь ласка, байки про це. Ви повинні покаятися за тих хлопців, які ми ховали на Майдані. За те, що ви розв'язали війну. Не кочте себе голубів.